Христі, просвіт блаженніший Владико, просі нас грішних, помолися о нас і благослови всіх нас, і спола, і ті деспота. Жовтня 2022 року, у неділю 17-ту після П'ятидесятниці, День пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, архієпископ Баришівський Віктор, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший Владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир розповів вірянам про життя і труди святого апостола Іоанна Богослова. Апостол Іоанн напоминає нам, що якщо ми любимо друг друга, то ми прибуваємо в Бозі. Якщо ми друг друга не бачимо, то ми не прибуваємо в Бозі. Можемо вважати себе віруючими, але якщо ми не маємо любові між собою, то ми ще не маємо того качества віри, яке достатньо для того, щоб чоловік пішов в життя вічною. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто в відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після згуби Єктинії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь мудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив деяконську хіротонію Володимира Литвиненка, який служитиме у храмі на честь Воскресіння Христового у Фастові. Після відпусту блаженніший Владика привітав вірян з недільним днем. Дорогі браті і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня і з днем пам'яті святого апостола євангеліста Іоанна Богослова. Молитвою при благословенній владичці нашій Богородиці, Пресвятій Діві Марії і молитвами святого апостола Іоанна Богослова, пусть Господь благословить кожного із вас, наповнить нашу землю любов'ю, миром і согласим. З праздником! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.